Менеджер проєкту включення Одеси до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а також радник міського голови до нас долучається. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, доброго вечора! Доброго вечора, Микола. Ну, взагалі, я вас вітаю із тим, що це рішення було ухвалено. Отже, як його досягли? Розкажіть, будь ласка, подробиці, чому це важливо, як проходило це обговорення, як себе поводили росіяни? Я так розумію, вони були присутні при цьому? Так, якщо до останніх событий, які були саме на сесії ЮНЕСКО, то росіяни були, тому що вони є членами комітету ЮНЕСКО, і це дуже така інтересна подія, тому що наші дипломати нам допомагали це все зробити, і але росіяни, їх поведінка була як якісь бешені пси у стилі Соловйова та їх інших пропагандистів. Вони намагалися зірвати сесію ЮНЕСКО, вони намагалися знести нас з порядку денного, потім вони намагалися довести щось, якісь нісенітниці, такі, які звучали як Одеса – це велике російське місто з російською культурою, але ми ніколи не дамо їм бути у списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Потім вони взагалі почали, вона взагалі почала співати «Утьосово у Чорного моря» англійською мовою, що визвало дуже багато посмішок у залі. Ну, взагалі вони божевільні. Це те, що стосується Росії. Так, ну це ми вже помітили, це ми в курсі. Ну, до речі, Одеса неодноразово потрапляла під ракетні обстріли. Були такі жахливі трагедії, коли дитина з мамою у будинку загинула. Ну і загалом, вони якось коментували те, що вони з містом роблять? Вони ж обстрілюють його весь час. Їх офіційний коментар був, що в Одесі лише один раз десь вилітало одне скло, і ми маємо надію на те, що Одеса вже вставила це скло. Вони не признають ніяких обстрілів, вони не говорять, що це не ми, Одеса взагалі не постраждала, і ну, там немає з ким казати, з ким сперечатися, з ким дискутувати. Так, ну загалом, це величезна робота була проведена, це ж не один рік це все готувалося, отже, те рішення, наскільки воно для нас зараз важливе, що далі, як далі буде це розвиватися? Будуть якісь ухвалюватися рішення, протоколи, якісь будуть комісії приїжджати, оцінювати все, що у нас зараз знаходиться? Так. Ну, по-перше, Одеса потрапила у попередній перелік всесвітньої спадщини ЮНЕСКО ще в 2009 році. І з 2009 року у нас було декілька попиток, щоб все ж таки потрапити в основний список. Але вони не були успішні. І вони не були успішні не тому, що Одеса не варта того, але тому, що документи, які ми складали, номінаційні файли, які ми робили, були не дуже переконливі. І вони не дуже доводили з такої професійної точки зору, що саме ми хочемо поставити у список всесвітньої спадщини. Але після 24 лютого прошлого року, коли ми вирішили, що це дуже важливо, то до нас приєдналася команда італійського міністерства культури та політехнічного університету Торино, які допомогли нам. Для нас було задіяно 161 для 162 параграф устави ЮНЕСКО, який каже о тому, що якщо якийсь об'єкт всесвітньої спадщини знаходиться під загрозою знищення, то ми можемо потрапити у цей список під спеціальною процедурою, що і було зроблено. Що далі? Ну, по-перше, що таке список всесвітньої спадщини для мене, то чому я взявся за цей проєкт? Перше за все, ми розуміємо, що Росія намагається в першу чергу знищити саме нашу ідентичність українську і нашу культуру. І визнання того, що ми потрапили у список всесвітньої спадщини, визнає існування нас як нації, нас як одеситів і нашої культури, що вона існує. Ніхто більше ніколи не може казати, що вона не існує. Це для нас принципова позиція, і ми за це воюємо. Це перше. По-друге, що далі? Далі ми чекаємо в Одесі моніторингову місію, яка приїде, і ми будемо вже складати конкретний план по консервації, реставрації, може по демонтажу якісь забудівлі, які
забудови, які мешають перешкодувати таким лендскейпам, відом, які мають бути відкриватися, тому що архітектура – це артефакт культури, і це, ну, я думаю, що це поштовх на розвиток Одеси на дуже багато десятиліть. Це не на один рік. Так, і це дійсно прекрасно, те, що все ж таки ми домоглися визнання цього питання. Ну, загалом, я так розумію, якщо, не дай Боже, тепер у якийсь будинок прилетить або рашистська ракета, або якийсь шахет, то реакції будуть зовсім інші і наслідки до тих, хто їх випустив. Так воно і є. Ми міркували, в який засіб. Ми думали так. Якщо росіяни намагаються довести спільноті міжнародної, що вони є культурною нацією, а ми є варвари, і вони є культурна нація, ніколи не руйнують об'єкти всесвітньої спадщини, то коли Одеса потрапить у цей список, вони, ну, 100 разів подумають, чи руйнувати, тому що це вже, ну, буде для них якась там іншого рівня проблема. І це може, ну, якимсь чином, ну, я розумію, що тільки ЗСУ та ППО можуть нас спасти. Але ж це дуже важливо. Але якщо вони це щось зруйнують в центрі нашого міста, що потрапило в список освітньої спадщини, то, по-перше, це дає такі дуже сильні аргументи нашим дипломатам, чому ми маємо отримувати більше ППО, більше зброї, більше всього. Це така ситуація дуже важлива. А інша ситуація в тому, що те, що стосується всесвітньої спадщини, тут дуже багато міжнародних правил, законів і регуляторних актів. І тому, якщо вони щось зруйнують, то їх відповідальність буде, ну, набагато більше, і швидше прийде до нас там компенсації, щоб ми могли все встановити. Ну, а загалом, у яких межах вже зрозуміло буде окреслена ота площа, яка під захистом ЮНЕСКО знаходиться? Площа, яка потрапила у список всесвітньої спадщини, це перший план Одеси, який ще у прикінці 1700-х намалював Франц де Волан. І з тих часів ота планіровка міста, вона не змінна. Тому я вам можу казати, що вона йде від моря по вулиці Жуковського, доходить до Преображенської, потім йде по Садовій, потім поворачує на Торгову, йде назад до моря, включає в собі порт. Тобто така стара, от просто такий основа міста, так? Те, що з чого починалася, так, вже у, ну, такій історії відносно до нас близької Одеса. Ну, до речі, от ви казали про те, що дуже багато так рашисти там якихось аргументів висували. Їм розповіли про те, що взагалі скільки місту років, що вони не на суху землю прийшли. Вони в курсі взагалі. Да, це була окреме питання, тому що вони фактично незадовго до початку сесії вони внесли свої пропозиції, і їх ідея була в тому, що саме Катерина була засновницею міста Одеса. Але я, ну, ми, команда наших істориків, це дуже дуже швидко відповіла, що, ну, навіть ми не можемо ігнорувати факт існування акту Екатерини, що стосується побудови порта. Але він звучить так. Учитывая стратегическое место Хаджибея на Чорному морі, основати тут порт. І саме слово Хаджибей визначає те, що там є місто Хаджибей. І тому це все. Вони намагаються цей документ показувати як документ стосований фундації міста. Але це не є так. І більш того, в нас було 5 країн, які підтримували нас. І серед тих країн була саме Італія, Греція і Болгарія. І коли ми казали, що місто Хаджибей, а до Хаджибей ми казали Качубей, звісно, з 1415 року, то потім на своїй промові греки казали, що так, ми розуміємо, що ви пам'ятаєте це місто з 1415-го, але ми пам'ятаємо трошки раніше. Але це ваше місто. Трошки, зовсім-зовсім трошки, на якихось там 2000 років чи скільки, так? Ну, так. Так, ну, загалом, я так розумію, це все було зроблено у співпраці з нашими дипломатами, так? Також працювали для того, щоб рішення це було ухвалено, врешті.
Ну, це було все зроблено не тільки з дипломатами, але це дуже-дуже багато, така велика команда людей працювала. Тут працювала команда Одеської міської ради в голові з мером Одеси. І завдяки цій команді це перший крок став можливим. Потім це велика команда Міністерства культури в голові з міністром і замміністра з Каті Чуєвою. Потім Міністерство закордонних справ, і потім вже представництво в ЮНЕСКО, і саме наші дипломати, і наші історики, філологи та містознавці Одеси. То я думаю, ну, в цей проект було залучено дуже-дуже багато людей. Так, ну знаєте, тут такий теж момент, він дуже важливий, дуже багато до цього йшли, дуже багато роботи було зроблено. На вашу думку, чому на користь України тут було ухвалене рішення? Тому що раніше російське лобі могло впливати на такі міжнародні організації, їх переконувати у своїй точці зору, а тепер, от після цього повномасштабного вторгнення, по-іншому на Україну подивилися. Чи в чому тут може бути причина? Ну, давайте будемо відвертими. Я вже працюю над тим проєктом вже 8 місяців, і я розумію, що просто документи, які ми готували раніше, були недосконалі. Тобто треба було попрацювати і над документами також, і все стало на свої місця. Так, а над документами саме нам допомагали працювати велика група професіоналів із Італії, і ми маємо бути дуже вдячні. Це Міністерство культури Італії, політехнічний університет Туріна і безпосередньо номінаційний тім самого ЮНЕСКО. Вони всі допомагали нам і працювали в робочій групі. Так, ну і тепер маємо ось таке прекрасне рішення і перемогу на дипломатичному фронті, як це вже у наших засобах масової інформації називають. Дуже вам дякую за цю підготовку, за цю роботу і вітаю вас іще раз таким рішенням. Це багато дуже роботи було вкладено. До нових зустрічей в нашому ефірі.